Дякую, що залишаєтеся на сьомому телеканалі. Ви дивитесь Live Studio. Мене звати Євген Салатан. Я вас вітаю. Політична сила «Слуга народу» відкриває в Одесі інформаційно-креативний простір «The Hub». І у нашій студії керівник цього проєкту Олександр Славський. Пане Олександре, я вас вітаю. Вітаю, Євген. Отож, відкриття «The Hub» заплановане на сьогодні? 7 вересня. На сьогодні. Скільки тривали підготовчі роботи до відкриття? Ми використали приміщення, яке до цього використовували для подібних нужд, і фактично за десь 2 тижні ми зібрали і необхідну техніку, і меблі, і зібрали невеличку, але дуже потужну команду, з якою вже відкриваємося, будемо кожного дня пропонувати вам якісь події, якісь обговорення, ну і так далі. Приміщення знаходиться за адресою Рішелєвська, 33, так? Рішелєвська, 33, 4-й поверх. Ви підіймаєтесь на ліфті і відкриваються двері. Ви бачите нас, нашу чудову інсталяцію, зону рецепції. А ви кажете, що збирали обладнання. Яке саме? Нічого такого. Проєктор, екран, Wi-Fi, там якісь камери для стрімів, ну і такі дрібнички. Меблі – це звичайні столи, стільці. Приходьте в гості, побачите все. Я так знаю, що сьогодні виступатиме народний депутат України Сергій Колебошин на презентації захабу. Ми будемо пропонувати усім мешканцям Одеси кожного дня відвідувати якісь події. Це такі різні формати. От сьогодні один з форматів – це лекція Сергія Колебошина. Цей тиждень ми присвятили освіті. Да? Ми нещодавно, наші школярі і студенти пішли навчатись. Маємо купу викликів, як навчання поєднувати онлайн-офлайн, як рухається система, реформа системи освіти. От Сергій Колебошин, він заступник голови комісії чи там якоїсь групи депутатської щодо освіти, і він може детально розказати, куди розвивається реформа, освітня реформа в Україні, як вона виглядає, як буде виглядати освіта там найближчими роками. Заступник голови комітету. Заступник голови комітету, так. Вже післязавтра ми запропонуємо панельну дискусію, на якій можна буде не лише послухати одного спікера, там буде 3 дуже потужних спікера. Один ректор відомого університету, інша директорка одної з гімназій, ну і такий дуже відомий викладач і науковець. В Фейсбуці на сторінці The Hub ви вже можете побачити цю подію. Крім того, у п'ятницю, і так буде продовжуватись, кожен одесит може прийти і запропонувати свою ідею щодо освіти, своє бачення, як має виглядати освіта. Чому ми проводимо, бачите, ми заглублюємося в тему освіти для того, аби обговорити її більш детально. Мало казати лише там лозунгами, там освіта кожному чи щось таке. Ми хочемо детально обговорити і зрозуміти, як найкраще, як ми маємо реформувати систему освіти. Звичайно, в кожного зі спікерів і в нас також є своє бачення, своє розуміння, але треба розуміти і досвід і науковців, і ректорів університетів, і досвід шкіл звичайних. Про це будемо говорити увесь тиждень. Кожен наступний тиждень присвячений іншій темі. Я розумію, що у кожного одесита буде змога там через роботу або через інші справи відвідати лекції, майстер-класи. Чи буде вестися онлайн-трансляція у Фейсбук? Щодо відвідування офлайн, все просто. Ви заповнюєте заявку в Фейсбуці, там є подія, освіта, Сергій Колебошин, наберіть, або The Hub, і там серед подій вже є декілька подій. Крім того, ми будемо стрімити і в YouTube, і в Facebook усі події. Ми розуміємо, що карантинні обмеження не дають нам запросити більше, ніж там десь 45-50 осіб. В кожному ми видамо маску і попросимо скористатися антисептиком. Тим не менш, через онлайн можна буде дивитись. Ми зібрали доволі професійне обладнання з гарним звуком, з гарною картинкою. Welcome. І в Фейсбуці, і в Ютубі. Сьогодні, до речі, буде вперше. Десь зараз ми розпочинаємо. Welcome, вмикаєте трансляцію, знаходьте нас в Фейсбуці.
Так, щодо карантинних обмежень, на даний момент не більше 50 людей може знаходитись. Так. А якщо хтось приходить без маски, ви надаєте її? Ми надаємо маску, ми вимірюємо безконтактним термометром температуру, такий пік-пік штука, і в нас стоять антисептики, ви можете ними скористатись. Більш того, ми будемо просити вас скористатися антисептиком і маскою, і без температурного вимірювання ми не зможемо вас запросити всередину. Яку максимальну кількість людей може розмістити у себе ЗХ? Все ж таки карантин має закінчитися. Ми розраховуємо наразі під час карантину до 50 осіб. В нас навіть стільців більше немає. Одночасно в нашому приміщенні може бути на одній події до 300 осіб. Я бачу в цьому приміщенні події по 400 осіб. Тим не менше, це не за умови карантинних обмежень. Я так розумію, такий ЗХАБ відкривається поки що лише у нашому місті? В Одесі він єдиний в Україні, він в Одесі, наскільки мені відомо. Ми відкрили його разом з Олегом Філімоновим, з партією «Слуга народу», так, на Рішелєвській 30. Це дуже цікаво, що відкривається саме пілотний такий, можна сказати, проєкт у нашому місті. Якщо все вдасться, то я думаю, що такі ЗХАБи з'являться по всіх містах. Я впевнений, що вони мають з'являтись. Ви, напевно, знаєте, що я там мав відношення до одного з хабів попередньо. Наразі жоден з хабів на території в Одесі не діє через карантинні обмеження, або вони взагалі закрились, зачинили свої двері, або з'їхали. І ми також знаходимося в приміщенні хабу, який не діє, там, здається, з травня або навіть з квітня цього року у зв'язку з там проблемами з фінансовою моделлю їхньою. І нам хотілося створити майданчик, де люди б могли обговорювати справді суттєві речі. Не просто обирати там 25 жовтня, засновуючись на якихось лозунгах, бігбордах чи ефірах, а подивитися, як або навіть прийняти участь в обговоренні, познайомитись з кандидатом в мери, в депутати, обговорити з ними усі можливі формати співпраці, зрозуміти, наскільки вони близькі їм по духу і так далі. Ми будемо відкривати двері не лише для своїх подій, там запрошувати як гостей, ми також запрошуємо пропонувати події, ви можете провести в нас подію. Я із задоволенням би зустрівся обговорити, до прикладу, будь-які проекти або ідеї щодо розвитку міста, щодо усіляких різноманітних аспектів розвитку міста. Мені цікаво розвиток економіки, підприємництва, молодіжної активності, соціального підприємництва. Тим не менше, кожен одесит, і ви також можете запропонувати будь-яку подію. Ми там з вами обговоримо, чи попадає вона в графік, чи можемо ми її провести, але з високою вірогідністю ми запросимо вас провести вашу подію у нас. Щодо кандидатів у міські голови, враховуючи те, що ЗХАБ належить політичній силі «Слуга народу», так, чи побачимо ми кандидатів від інших політичних партій? Ми будемо їх запрошувати в гості, це вже їхня справа, чи приймати це запрошення, чи ні, але тим не менш ми там будемо думати про різні формати спільних обговорень. Я впевнений, що ми маємо про майбутнє думати разом не лише там з різними кандидатами, але й з різними верствами населення, що про майбутнє Одеси думають і студенти, і школярі, і там підприємці, і активісти, і політичні якісь активісти, кандидати і так далі. Саме таких обговорень ми прагнули, я там останні 5-6 років, працюючи активно в суспільній сфері, прагнув в Одесі. Це для мене можливість такі обговорення зробити на політичному рівні, коли вже політичні партії, які пройдуть в Одеську міську раду, ну точно там всі показники про це говорять, мають змогу до того обговорити, говорити про спільне. Я впевнений, що ми більш того і продовжимо таку діяльність в цьому ЗХАБі, або ми трохи зменшимось, або збільшимось навпаки, якщо карантинні обмеження будуть зняті, і ми зможемо проводити більші події, то напевно, що ми будемо запрошувати на більші події.
Це дуже важливо. Я, до прикладу, сьогодні обговорював, що ми маємо говорити з представниками різних благодійних фондів, благодійних організацій про соціальні послуги Одеси. Там так виявляється, що Одеська міська рада надає ось таку кількість послуг, чи отакій кількості одеситів, а є купа благодійних фондів, це і навколо релігійних, і просто благодійних, які допомагають десяткам тисяч людей. І мені здається, що ми мали погодити разом наші позиції, обговорити, а як найбільш ефективно втілювати ті чи інші проекти і так далі. А зараз ось ця допомога відбувається з присмаком політичної агітації. Ну, це зазвичай так, перед виборами. Це дійсно так. Сподіваюся, що ми не маємо таких планів. Принаймні, я точно не буду приймати участь в благодійних допомогах з присмаком політичної агітації. Мені здається, що це не дуже правильно. Геннадій Труханов, будете запрошувати на дискусію? Я не впевнений, що він зможе підтримувати той рівень дискусії, який ми будемо вимагати від представника Одеської міської ради чи там від Одеського міського голови. Тому що, звичайно, б хотілося поговорити з ним про забудову, особливо в центрі міста, особливо пляжів, про безпеку, про дороги, про тротуари. Вибачте, але пройти навіть по тротуарах по центру міста, я живу просто в центрі, дуже складно. Я б з задоволенням запитав в нього, чому так відбувається і чому не відбувається інакше. На нашому каналі є такий проєкт Анни Кравцової «Твій кандидат», коли запрошують до студії кандидати чи то в депутати, чи то в мери, і наші гості ставлять йому незручні питання. Я думаю, може ви візьмете за основу ось цей проєкт і будете влаштовувати у себе. Приходьте влаштовувати в нас. Більш того, не чекайте від... По-перше, я не знаю, ми ще не знаємо, хто буде кандидатом в депутати, та? Від навіть партії, політичної партії «Слуга народу», чи хто буде, окрім там, мене і ще декількох людей, яких я знаю особисто в команді Олега Філімонова. Але, тим не менш, не чекайте компліментарних інтерв'ю чи компліментарних подій, компліментарних до цих особистостей. Ми будемо запрошувати активістів, які зможуть поставити такі серйозні питання, інколи навіть конфліктні питання. І теми ми будемо розглядати доволі конфліктні. Це не будуть там просто роздача якоїсь благодійної допомоги. Ми будемо говорити і про забудову, і про ковід, і про лікарні, і про освіту, про розвиток підприємництва, про все, що наша мерія не робить, а, на мій погляд, має робити. Але ж про ці проблеми треба говорити з представниками міської ради, але є величезна проблема того, що вони не ходять ні на ефіри, ні на подібні панельні дискусії. Ми впевнені, що ми підготуємо вже зараз людей, які з кінця жовтня замінять частково або повністю представників Одеської міської ради чи мерії, ісполкому, чи як вони там називаються, чиновники Одеської міської ради. Підготуючи зараз, вкладаючи зараз вже їм ті ідеї, які мають, на мій погляд, бути втілені в Одесі, я з великою вірогідністю впевнений, що вони будуть реалізовані. Принаймні, ми йому прив'ємо дух відкритості, коли ми будемо запрошувати відкрито одеситів, не закривати двері, як це робить Одеська міська рада, впускаючи всіх, ну або майже всіх, там залежить від карантинних обмежень і безпекових обмежень, вони теж існують. І навіть інколи застосовуючи фізичну силу, до чи то активістів, чи то журналістів? Це взагалі, знаєте, для мене це болюча тема. Я, як людина, яка знає всіх активістів, на яких напали в Одесі особисто, інколи деяких дуже довго, і дуже близько знаю деяких активістів з інших міст, на яких нападали, і навіть яких вбили, для мене це болюче. Мені видається, що це дикунська практика, що це там можливо в Білорусі або в Росії, а і неможливо в Одесі і в Україні. І в Одесі тим більше, що це місто не про напади, а про вміння домовлятись, вміння говорити і напрацьовувати спільні рішення, а не про фізичне відсторонення супротивників, яким так часто користуються різні сили, в тому числі нинішня мерія.
Тому і не дивно, що Одеса визнана найкримінальнішим містом України, враховуючи результати моніторингу за останні декілька років. Не дивно. Це дуже ганебно. Для мене це шок кожного разу. Кожна будівля чи пам'ятка архітектури, яка розвалюється, це шок просто. Тому що ви знаєте, що там пам'ятки архітектури, до прикладу, не обстежувались деякі десятиріччями. Як ми можемо? Ми про деякі будівлі дізнаємося, що вони пам'ятки архітектури, лише коли вони прозволились. Це неприпустимо в 21 сторіччі в європейському місті. Замість того, аби знайти людину, яка буде згодна вкласти гроші, використовувати це, розвивати цю культурну знахідку чи там культурний скарб Одеси, ми чекаємо, коли вони розваляться, а потім за безцінь продаємо, як робить наша і Одеська міська, і обласна рада. Так що цікаво, є інвестори, які пропонують міській владі свою допомогу. Я знаю про такі десятки таких випадків і не знаю, чому так не відбувається. Чому Одеська міська рада не йде на такі кроки. Впевнений, що з кінця жовтня це зміниться і ми знайдемо механізм, яким чином ми зможемо співпрацювати з інвесторами і зберігати культурні пам'ятки в тому числі. Але і не лише ця тема. Да? Як розвивати пляжі не від... знаєте, я майже не їздив цього літа на пляжі в Одесі, тому що мені виявилось зручніше поїхати за Чорноморськ, де я був вчора. Видно, що я загоріли чи ні, не знаю. Тому що в Одесі знайти навіть місце на безкоштовному пляжі майже неможливо. А я користуюсь ними, тому що мені не потрібен тапчан чи зонтик. Мені подобається підстілка і пісок. Але наша мерія робить все, аби ми не скористались пляжами в Одесі, а їхали кудись за місто. І це теж якась дивна історія. Це взагалі окрема величезна проблема, на яку можна говорити годинами. Я думаю, кожного тижня в нас такі події. І доступ пляжів, здається, в нас або наступного тижня, або через тиждень. Головне про це говорити до початку нового сезону. Не знаєте, як у нас зараз буває вже після сезону, кажуть про те, що ніде відпочивати в Одесі. Ми би хотіли, аби по результатам кожного тематичного тижня ми готували або методичні рекомендації щодо розробки рішень щодо цієї теми, наприклад, от зараз щодо освіти, або конкретні рішення, які ми будемо втілювати після 25 жовтня. Мені здається, що це абсолютно реально. Громадянське суспільство, активісти, освітні активісти в цьому випадку розробили доволі багато і проєктів, і рішень, і готові їх втілювати. І вони знають, як це робити. Деякі це втілюють в приватних закладах або навіть в державних закладах. Там деякі наші учбові заклади виділяються з-проміж інших. Беремо їх досвід і будемо втілювати в Одесі. Всі чекають, коли Олег Філімонов представить свою команду. Чи є зараз конкретна дата, коли це відбудеться? Ось я. Один з тих, хто команда Олега Філімонова. Я, чесно кажучи, не мав змоги обговорити з ним там якусь конкретну дату. І не маю там повноважень розголосити інших людей. Мені здається, що це їхня справа, чи справа їхньої домовленості з Олегом Філімоновим. Принаймні, тих людей, яких я бачив, я знаю точно, що вони хороші люди, я їх знаю по декілька десятків років, і з ними все добре. Як ми обговорювали в п'ятницю, ми зібрали волонтерів, там, активістів в хабі, щоб також пояснити їм, а як буде діяти хаб. І в цілому зібрались, не знаю, як це українською, прилічні люди. Як українською прилічні люди? І ось мені видається, що ці прилічні люди і... Хороші люди, скажімо так. Хороші люди, так. Да. Це не зовсім прилічне, але... Якщо згадаю, також вилетів з голови це слово, українською, тому скажу, отож ви є частиною цієї команди, я знаю, що вам пропонувала ще одна політична сила долучитися до неї. Мені пропонували і цього, в цю компанію декілька сили, в минулу компанію, позаминулу компанію. Зазвичай я відмовлявся, тому що мені в цілому
ну, є такий, да, думка чи міф, що політика – це брудна справа, що туди не треба ходити, що, ну, там всі спаскудяться і все, всяке інше. Мені видається, що це… мені видається про себе, що я дійшов до того етапу, коли я хочу втілювати ті проекти розвитку, які я втілював до цього як громадський активіст або там як представник бізнесу, втілювати на рівні міста. Я знаю, які проекти робити, я знаю, де знайти тих людей, які знають, як керувати такими проектами. В цілому ми побудували сталу спільноту людей, які постійно пропонують і втілюють кльові проекти. Ці люди стануть нашим кадровим резервом, ми будемо запрошувати їх в органи міської влади і пропонувати їм втілювати або з нами, або ставати рядом, ставати чиновником і втілювати проекти від імені Одеської міської ради чи ісполкому, мерії, як завгодно назвіть. Такі простори, як Зелений театр, мають бути у всіх взагалі локаціях. Молодіжні центри, хаби, центри розвитку підприємництва мають бути у всіх районах Одеської Одеси і навіть Одеської області. Ми маємо зробити так, аби людина, яка прагне змін, людина, яка прагне щось втілити, мала змогу це зробити. Бо якщо ви школяр, ви маєте знати, що в вашому районі є місце, де вам допоможуть втілити ваш проект. Те саме з студентами, підприємцями, літніми людьми. Всі ці люди активність має бути заохочена тим, що ми допомагаємо втілювати такі проекти. Це основна філософія, яку я сповідую, і мене з неї не звернуть жодні рішення або політичні якісь події. Пристойні люди, я згадав це слово. Пристойні люди, точно. Дякую. Ключовий фактор або ключові фактори, через які ви все ж таки зупинилися на «Слузі народу»? Все дуже просто. Мене запросив один з членів команди Олега Філімонова. Напевно, я можу його розказати. Це Вадим Мороховський. Ми поговорили про межі, червоні лінії, ми поговорили про можливу команду. Я, чесно кажучи, не погодився одразу, але обговоривши всі ці речі, особливо команду, я зрозумів, що це, ну, достатньо пристойні люди, аби з ними йти куди завгодно, ставити. А це, ну, важке рішення, тому що треба поставити на кон свою репутацію. Та? Але говорячи з цими різними людьми, мені видається, що ці люди вартують того, щоб разом з ними поставити свою репутацію на кон і спробувати змінити це місто. Якось так. Оце і стало основним взагалі мотивом, чому я вибрав «Слугу народу». А яка інша була політична сила? Скажете? Я не думаю, що це важливо. Вона теж має шанси пройти в Одеську міську раду. Я буду радий, якщо вони також зроблять. Тобто це. Ідеологічно вона десь також близька вам? Ідеологічно я обирав або очевидно проукраїнські і проєвропейські партії, або партії, які найбільш схильні до цього. «Слуга народу» входить, на мій погляд, в перелік таких. І там партії з проросійськими поглядами мені не близькі, я б до них не приєднався. Мені видається, що ідея, що Одеса українська, а тим більше Одеса європейське місто, це очевидно і єдиний можливий шлях наразі. Я здогадуюсь, про яку політичну силу ви кажете. Я думаю, що глядачі також зазначили, що є вже команда певна у Олега Філімонова. За вашими словами, це пристойні люди. Одесити знають цих кандидатів? Я впевнений, що так. Вони постійно ходять в ефіри і достатньо часто там згадуються на якихось мітингах, подіях, або навіть ведуть їх, виступають на них і так далі. Я думаю, що протягом тижня поступово вони будуть озвучувати себе. Просто мені видається чесним, щоб вони це зробили самі в той спосіб, який їм це цікавий або який їм здається правильним. Так, але одеситам хочеться якомога швидше знати цих людей. Ми назвемо найближчим часом. Наразі
можу запевнити своїх друзів і одеситів взагалі, що жодних людей, які мені здаються корупціонерами, проросійськими чи там якимось подібними, там немає в цьому списку. Це пристойні люди з бізнесу, з науковці, з освіти, з активістів і так далі, які дуже багато зробили для міста вже. І якщо вони стануть владою, то це буде дуже добре. Відомі одеські політики є серед них? Скільки мені відомо, я отак наразі не можу згадати взагалі політиків там. Хоча ні, напевно, що є. Чекатимемо з нетерпіння, давайте не будемо тут гадати на кавові гущі. Я думаю, що вибачте, що не можу забезпечити. Я розумію вас прекрасно. Презентація відбудеться найближчим часом, і ми будемо дивитися на всі ці імена і робити свої висновки. Так. Ви декілька раз казали про бізнес, я знаю, ви мали до нього відношення. І дуже часто чую в нашій студії, що представники бізнесу скаржаться на те, що немає взаємозв'язку з Одеською міською радою. Це велика проблема. Я проїздив півсвіту для того, щоб подивитись, як міські влади, муніципалітети працюють з бізнесом, і це доволі різні речі. Від напрацювання спільних правил, до прикладу, чи знаєте ви, що в Детройті для кожної вулиці є правила, як і правила обов'язкові, і рекомендації, як мають виглядати вітрини, вивіски і так далі, так далі, так далі. Чому так? Тому що, по-перше, вони пишуться і представниками, і чиновниками, і бізнесом разом. До прикладу, там з'ясувало, що ралети не сплошні, а з такими відсіками, дірочками і освітлена вітрина суттєво підвищує безпеку цієї вулиці. Якщо на вулиці всі вітрини освітлені, то й вулиця більше освітлена, і там менша злочинність на цій вулиці. І дуже багато таких правил, які разом напрацьовуються, і правила щодо відкриття бізнесу, і вивісок, і податки, і збори, і так далі. Але більш того, муніципалітети прямо зацікавлені в розвитку підприємництва. Тому вони вкладають гроші в розвиток молодіжного підприємництва, жіночого підприємництва, або ветеранського бізнесу, який заслуговує на підтримку, або якихось креативних індустрій, того, що місто вважає за необхідне для нього. Чому так? Тому що міста отримують безпосередній прибуток від податків підприємців. Люди, які йдуть підприємцями, годують не лише себе і свою родину, але й родини тих, хто працює на них. Крім того, підприємці зазвичай пропонують якісь інновації. Якщо у вас два однакових магазина, то це така справа. Да? Якщо один виділяється однією темою, а інший другою, десь наливають водичку, а десь там ще щось роблять. Магазини починають змагатись за клієнта. Оці інновації розвивають місто, інфраструктуру взагалі. Мені видається, Одеська міська рада має програми підтримки підприємців, підприємництва. Я не знаю, чи можна запитати в глядачів, чи чули вони про них взагалі, але я про них чув, тому що я займаюся цією темою. І, на мій погляд, вони дуже неефективні. Я б хотів і прагнув їх змінити. Як саме вони мають виглядати, треба обговорювати з самим бізнесом, з підприємцями. Можливо, це інкубатор для молодіжного підприємництва або інноваційного підприємництва. А можливо, це зниження податків, єдиного податку для ФОПів. Можливо, це зниження податків і зборів за землю на час карантину, тому що насправді карантин доволі боляче вдарив по бізнесу. Існує безліч можливостей, яким чином мерія може підтримувати бізнес і мати з ним діалог. Цей діалог – це не лише про знижки для бізнесу. Цей діалог забезпечує сталість міста взагалі. Тому що якщо
підприємці разом з чиновниками написали правила для своєї вулиці, то, скоріш за все, вони будуть дотримуватися і берегти цю вулицю значно більше, встановлюючи смітники або встановлюючи обмежувачі для автомобілів. Якщо таких правил не обговорено, і ми діємо, як зараз, в дикому заході, в такому, коли ми можемо ставити машини аби як, або встановлювати літні майданчики, кав'ярні аби як, то всі прагнуть просто захопити все, боротись з сусідами і так далі. Ця історія не стало, тому що вони, воюючи один з одним, нічого не пропонують зазвичай там інноваційного або взагалі своєму клієнту. Вони просто відвоюють землю. Саме тому ви там десь по центру виходите отак от між літнім майданчиком і автомобільною парковкою. Або ви змушені перескакувати через якісь бордюри, тому що воно все запарковано, а запарковано клієнтами цих закладів, які не потурбувались про те, аби там забезпечити місця для парковки або зрозуміти, яким чином... Спочатку заклади мають потурбуватися про ці місця. Мерія також. Це діалог мерії з закладами. Якщо б мерія зібрала рестораторів і поговорила з ними, а як це має бути влаштовано, яким чином мерія, що може мерія зробити і що можуть заклади зробити, то цей діалог би народив те рішення, яке б задовольнило всіх, і рестораторів, і автомобілістів, і пішоходів, і мерію взагалі також. А крім того, це був би яскравим прикладом побудови довіри рестораторів до мерії, чи рестораторів до влади, бізнесу до влади взагалі. І ця довіра вилилась в якісь спільні проекти. Там не секрет, що з коронавірусом в нас більше бореться бізнес, ніж органи влади і міські, і обласні. То, може, тоді бізнес був значно більш зацікавлений в тому, щоб втілювати разом один з одним і, може, з мерією проекти якісь на території міста. Я дуже часто чую від представників бізнесу, нам не треба допомагати, головне, не заважайте. Це логічно, але відсутність правил або правил, які можна порушувати за хабар, це і є заважати. Я дуже часто питаю в бізнесу, а чому ви не зробите, там, я сідаю, з ними також спілкуюсь постійно з бізнесом, питаю, чому ви не зробите по-людськи? Вони кажуть, слухай, якщо я там не поставлю такий літній майданчик, то мій сусід поставить мені свій літній майданчик. І вони, конкуруючи один з одним, змушені на випередки платити хабарі. І це стосується не лише літніх майданчиків, це стосується усього іншого. Уявіть, що один з забудовників от раптом взяв і почав дотримуватись усіх норм, там, обмеження кількості поверхів, обмежень щодо території прибудинкової і так далі, так далі. Де він просто прогорить, тому що всі інші, це порушуючи, вони отримують неконкурентну перевагу, значну, величезну. І він змушений так само діяти неконкурентно і дуже часто, порушуючи законодавство, вимагати, робити все, аби отримати найбільший прибуток. Якщо б забудовники з мерією були в діалозі і домовились, і це діяло, да, без хабарів і без всього іншого, домовились про якісь спільні стандарти, то я впевнений, що всі б цього дотримувались. Яскравий приклад – це ринок телекомунікацій, це ринок щодо 3G чи 4G мобільний зв'язок. Доки там була держава і був Укртелеком, і були військові частоти, ми не мали взагалі нормального зв'язку. Наразі там діє ринок, ринок не корумпований, доволі прозорий, ці частоти можна купити на аукціоні, вони розподіляються справедливо, і це дає профіт всім. Інший приклад – це аукціон щодо готелю «Дніпро», який нещодавно був в Києві. Як тільки діють прозорі правила, ми можемо продати за скільки? За мільярд? Здається, так. За мільярд доларів – це найбільша ціна державного об'єкту в Україні. Як тільки діють прозорі і чесні правила. Коли прозорі і чесні правила не діють, вам достатньо занести 50 тисяч доларів якомусь чиновнику, то ви не будете викуповувати за мільярд. Ви викупите за 300 тисяч доларів або за 300 тисяч гривень.
І це, ну, доволі часто. Да? Ми могли спостерігати останні 20 років, тим більше в Одесі, за прикладами одеської мерії, знімають фільми про корупцію в Україні, і це підриває оцю і довіру, і розвиток взагалі. І з цим я хочу боротись. Я не знаю, чим там ми зможемо все це побороти, але поступово, крок за кроком, ми будемо говорити і з рестораторами, і з забудовниками, і з приватними клініками, і клініками взагалі, і з пляжами ми також будемо. Звичайно, там підприємцю на пляжі він бажає отримати найбільший прибуток. Але якщо встановити спільні правила, але однакові для всіх... сплачується до бюджету. Да, а сплачують копійки. Ви знаєте, що всі комунальні підприємства міста Одеси сплачують в бюджет 125 тисяч гривень на місяць. Це і пляжі, які ми, на яких ми там лягаємо на тапчан за скільки? 150-300 гривень можна на годину. Можна за 100 знайти. Можна за 100 знайти прям. Це і теплопостачання, і трамваї, тролейбуси, горелектротранс, ну і інші. Вони всі разом платять лише 125 тисяч гривень прибутку. От так, настільки неефективно ми керуємо своє майно. Нас минулого року чиновники звітували, що за увесь сезон заробили 10 з гаком мільйонів з оренди пляжів. Це смішно. Я впевнений, що кожен пляж заробив значно більшу суму. Там в день такі гроші ходять. Якщо правильно налагодити комунікацію між одеським бізнесом і владою, чи зможемо ми жити без кредитів? В цілому так. Я, в цілому кредити бувають дуже, дуже різні. Коли ви берете кредит по там, 1, 2, 3, 5%, те, як беруть кредити в Європі, то це в цілому не проблема. Якщо ви берете кредит за 10, 12 або як на комерційному ринку за 16, то це вже погано. Але давайте згадаємо, рік тому там комерційні кредити коштували не менше, ніж 22%. Зараз вже 16%. І це досягнення цього і попереднього уряду. Я впевнений, що для міст так само кредитна ставка має знижуватись. Є об'єкти, на які кредити ну, необхідно взяти, тому що ви, до прикладу, ви будуєте величезний об'єкт, і ви не маєте цих коштів одночасно розтягувати будівництво на там, 3-5 років. Ну, не треба, бо це порушує технологічний процес і збільшує вартість цього об'єкту. Що це може бути? Це може бути модернізація міського електротранспорту взагалі, усіх маршрутів, трамваїв, тролейбусів, лінії і так далі. Я, до прикладу, я не знаю, чи вони, чи це необхідно. Хоча можна аналізувати, мені здається, що деякі маршрути треба переробити, зробити інакшими. Але для більшості інших проєктів одеського бюджету вистачає. Ми в цілому маємо там декілька мільярдів, бюджет там 10 мільярдів на рік. Більшість з нього це там виплати обов'язкові, але там до 1,5 мільярда ми можемо балансувати і шукати гроші всередини себе. Цікаво, чи згадаєте ви, що десь наприкінці минулого року ми навіть клали гроші на депозит? Так, була така історія. А цього року ми беремо гроші в кредит. Ця гнучка, дуже гнучка політика. Ви знаєте, політика. Тут є величезна недовіра, чи витрачаються за призначенням ось ті кошти, які міська рада бере? Я думаю, що це передвиборча історія, або історія буквально підкупу виборців, або історія умовно забрати ці гроші, поки ще у владі. Я впевнений, що ми зайдемо в Одеську міську раду і зробимо такий аудит, як мінімум поверхневий, як максимум глибокий, і відкриємо всі дані про всі фінанси Одеської міської ради і всіх комунальних підприємств Одеської міської ради, аби кожен одесит зміг це проаналізувати. А я б навіть оголосив якийсь конкурс з призами, хто знайде найбільше порушення, тому приз, аби люди мали стимул залізти в ці фінансові відомості, проаналізувати їх якомога більше. Як бачите, проблем негараздів в Одесі вистачає, і хотілося б, ви кожен тиждень зупинялися на них у Зехабі, не лише говорили, але й якось шукали шляхи розв'язання. Ми кожного, наприкінці кожного тижня ми будемо готувати такий невеличкий звіт, а що ми обговорили, як
Які наші ідеї щодо цього, умовно кажучи? Якщо вам це цікаво і телеглядачам це цікаво, ми готові приходити, розповідати, про що ми говорили, віддавати відеоматеріали, які ми маємо. Ми, безумовно, будемо публікувати їх на сторінках The Hub в Фейсбуці, в Ютубі. Велкам, заходьте, але ми б хотіли якомога більшого розповсюдження. І важливо дуже запрошувати і ще діючих депутатів Одеської міської ради, зокрема від промерської партії, від «Довіря ділам», і також ставити їм питань, яких дуже багато. Ми будемо їх запрошувати, сподіваюся, вони будуть відповідати позитивно на ці запрошення і відвідувати, і говорити з нами відверто. Хоча до цього таких прикладів було небагато. Я взагалі зробив таку традицію у вас, щоб кожен тиждень там звітували певні депутати за зроблену роботу. Тому що у нас лише там на пальцях одні руки можна перерахувати депутатів, які звітують перед виборцями. Інші ховають голову в пісок. Так, це величезна проблема. Мені здається, що я там демонструю своєю поведінкою останні 5 років бажання звітувати. Я по-чесному в п'ятницю в Фейсбуці написав, що і кому, куди, про запрошення в політику, як це виглядає. Мені видається, що це має бути взагалі нормою. Це там не має бути виключенням, чи ми не повинні за це винагороджувати. Це має бути нормою. Якщо я раптово стану депутатом, а я б хотів стати депутатом, звичайно, я буду звітувати. Більш того, навіть якусь дорадчу групу невеличку візьму, зберу з активістів, які б могли ставити мені критичні запитання. І щотижня б з ними зустрічався, або щомісяця з ними зустрічався і обговорював, а що ми робимо разом, чи що ми робимо як мерія, чи що ми робимо як суспільство з Одесою взагалі. Я б чесно законодавчо зобов'язав би кожного депутата звітувати щомісяця, але перед цим брати участь у дебатах, тому що, знаєте, у нас відмовляються виступати публічно. В нас є обов'язковість публікації проєктів рішень. Це не завжди витримується ані Одеською міською радою, ані обласною радою, що багато голосів публікуються з голосу. Обов'язковість публікації рішень вже прийнятих – це більш-менш, особливо, хоча обидві ради так з цим не грішать. Публічний кабінет депутата чи там дні прийому, цього немає, здається, у половини депутатів. Публічні звіти, здається, теж є. Принаймні, це логічно робити там без зобов'язання в законі. Ти ж депутат цих людей. Піди і поговори. Що ж, будемо і далі слідкувати за роботою The Hub. Я нагадаю глядачам, що 7 вересня відкрився проєкт The Hub. Знаходиться за адресою Рішарєвська, 33. Сьогодні виступатиме народний депутат Сергій Колебошин. Ви також можете пропонувати свої теми для панельних дискусій. Так розумію, можете напряму писати Олександру Славському. Або на сторінку The Hub Одеса. Там є телефон, і просто можна написати самі сторінці. Там сидять співробітники, які швидше відповідають, ніж я. Дякую, що завітало. Олександр Славський, керівник проєкту The Hub в Одесі, був гостем цієї інформаційної години. Мене звати Євген Салтан. Дякую, що дивились. Дякую.